зв'язку із достроковим припиненням договору з керівником навчально-виховного комплексу «Ліцей» загальноосвітня школа перших-третіх ступенів «Лідер» Смілянської міської ради, управління освіти, молоді та спорту оголошує конкурс на заміщення вакантної посади «Директор». Про це йдеться на офіційному сайті управління. Термін подання документів до конкурсної комісії – до 5 листопада 2021 року включно. Документи подаються в управління освіти, молоді та спорту Смілянської міської ради за адресою міста Сміла, вулиця Перемоги, 18. Уповноважена надавати інформацію про конкурс та приймати документи для участі у конкурсі Ірина Гребеніченко. Контактний телефон 098 339 0147.